Але найбільш важливий урок з України це те, що треба було більше виступати по радіо, по телебаченню і робити інтерв'ю з, журна... з, жур... з журналістами. В той момент ми були просто. Як сказати? Ви були менеджерами. Ми, ми були кризовими ми ви... були кризовими менеджерами. Я не думала точно не думала про піар. Це, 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 піар, тут навіть в Україні це, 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 це я вже навіть не знаю яке це слово. Ось. Ми говоримо слово спілкування, це треба просто пояснювати. Це більше одна з причин, чому ми це робимо ну, і... зараз в цій студії. Згідно. Я не кажу, що треба було піар робити, але я кажу, що я взагалі не дбала про піар. А пояснювання і а, а, виходити народ, пояснювати народові, що потрібно, чому. Можливо, найбільш важливо. І скільки часу було проведено в. Кабінет міністрів в міністерстві в по нарадам потрібно скільки часу, я думаю, вкласти в пояснення народові. І я цього тоді не робила. Я думаю, що було б краще, але в той момент просто 24 години в день мені здавалося замало радіо НВ.